Ви знаєте, вчора ми були біля міської ради. Біля міської ради депутат міської ради Степан Бесолов розказував про те, про ті досягнення, які є в нашому місті. І що воно європейське, це місто. Але я задав йому одне питання. А чому в такому європейському місті так погано живеться людям? Ви знаєте, що він відповів? Він сказав, що в цьому винні Маліновський і Щербаківський. Тому що вони не працюють вже 20 років, а він працює 20 років щодня без вихідних. Я, чесно кажучи, здивований. І думаю, може він щось не з тої ноги встав, коли зранку виходив на наш Майдан і до людей. Перед нами зараз стоїть великий виклик. Ви знаєте, що Гройсман вніс законопроект про те, що ті люди, в яких є заборгованість по квартплаті, 100% пеня штраф. От якщо ви не заплатили за місяць за квартплату, там, 1000 гривень, вам нараховується пеня плюс ще 1000 гривень. 100%. Цей законопроект сьогодні зафіксований на сайті Верховної Ради. І вони сьогодні хочуть його провести, протягнути. Тому що вони прийняли 417 закон. 417 закон – це закон про особливості утримання багатоповерхових будинків. В цьому законі, якщо люди зараз не самоорганізуються, не зрозуміють всі підводні течії в цьому законі, вони можуть, їх заженуть в борги, а потім позабирають квартири за ці борги. Тому наше з вами завдання сьогодні – об'єднатися і прийти проголосувати на цих виборах за Щербаківську Людмилу Михайловну.